Другий день масштабних акцій у центрі Лондона. Поліція затримала понад сотню людей. Тисячі активістів протестують проти кліматичних змін і закликають уряд робити більше для збереження планети. Скільки часу мітингуватимуть і як до цього ставляться лондонці, розповість наш британський кореспондент Світлана Чернецька. За минулу ніч у центрі Лондона повиростали десятки наметів. Протестувальники облаштовують побут. На вулицях з'являються імпровізовані кухні та медпункти. Ці люди тут надовго. Наступні два тижні завдання активістів – привернути якомога більше уваги до кліматичних проблем. Тисячі людей паралізували центр столиці. Вони окуповують головні площі і блокують мости. Є й акти вандалізму. Протестувальники навмисне пошкоджують фасад нафтового гіганта Shell. Адже що більше людей затримає поліція, то більше новин у пресі про цю акцію. Вони крадуть майбутнє цієї планети у ваших дітей, моїх дітей та своїх дітей. Правоохоронці затримали понад сотню активістів, більшість – за порушення громадського порядку. П'ятьом інкримінують зумисне пошкодження власності. Протестувальників зобов'язали покинути мости та площі. Скотланд-Ярд обмежив протест лише одним сквером – біля Мармурової арки. Утім, незважаючи на арешти та обмеження, масштаби акції не зменшуються. Наразі це найважливіша проблема. Забудьте про Брекзит, адже яка різниця, що відбувається, якщо у нас немає майбутнього? Ми мусимо щось змінити, якщо хочемо, щоб людство і надалі продовжувало щасливо жити на землі. Деякі протестувальники приклеїли себе до вантажівки, щоб її не забрали з мосту. Блокування центральних доріг Лондона організатори вважають ключовим елементом протесту. Вони вважають, що таким чином акція вплине на життя максимальної кількості людей. Останні 30-40 років людство намагалося впоратися з кліматичними змінами і нічого не сталося. Тож це єдине, що нам залишилося робити – кричати людям в обличчя, що це кінець. Незручності вже відчули тисячі людей. Багатьом доводиться змінювати маршрут та витрачати вдвічі та втричі більше часу, щоб дістатися на роботу. Я вважаю, що це даремна трата часу. Чого вони збираються досягти? Думаю, що зможуть вони небагато. Організаторами акції виступила група «Повстання проти вимирання». Вони вимагають від уряду до 2025 року скоротити викиди двоокису вуглецю до нуля. Влада ж, запевняє, робить усе можливе і так само переймається майбутнім планети. До кінця квітня протестувальники збираються продовжувати свою акцію непокори. Її й надалі планують проводити одразу в кількох точках Лондона. Крім того, подібні протести планують і в десятках інших міст світу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».